Зруйнований корпус університету і обстріл адмінбудівлі. По Харкову продовжують бити ракетами. Цієї ночі росіяни обстріляли кілька районів. Які руйнування в місті, розкаже кореспондентка 5-го каналу Оксана Нечепуренко. Вона зараз на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю тебе. Яка ситуація в Харкові? Отже, росіяни не змінюють тактики ракетного терору. Сьогодні вночі по Харкову було випущено 6 ракет. Потрапляння були у 3 райони міста. За цілі росіяни обрали адміністративну будівлю та виш. А попередньо іскандером вони влучили в один з корпусів педагогічного університету. Ця будівля повністю зруйнована. В інших корпусах вибито шибки. Пропоную послухати ректора цього педагогічного університету щодо саме руйнувань. В цьому корпусі практично 50% це корпус зруйнований. Що знаходилося у цьому корпусі? Тут знаходилося 7 факультетів, тут знаходилася наукова бібліотека, зала засідань, зоологічний музей, музей історії університету. Ну, на жаль, музей історії повністю знищений, зала засідань знищена. Постраждало багато навчальних аудиторій, наукова бібліотека також. Отже, на землі поряд зі зруйнованою будівлею дуже багато саме кольорового скла. Справа в тому, що корпус було прикрашено різноманітними вітражами, серед іншого присвяченими і Григорію Сковороді. Назва виш названо саме на честь філософа. Його пам'ятник знаходився у дворі цього корпусу. Статую викопали з під завалів та планують заховати до закінчення війни. Давайте послухаємо, що каже про це Юрій Бичук, ректор університету. Перед цим у квітні місяці ми демонтували пам'ятник вчительці, враховуючи те, що район знаходиться. Цей район Салтівка, і тут поблизу Північна Салтівка, і тут були потужні обстріли. У нас там було дуже багато вибитих стекол ще. У березні місяці то ми демонтували пам'ятник вчительці, також він на надійному місці. Сподіваємося, що скоро все буде на своїх місцях. Загалом саме ось у зруйнованому корпусі займалося близько 2500 студентів. Вже завтра там працюватимуть люди та розбиратимуть разом з рятувальниками завали. Сьогодні ж на місці фіксували злочини представники поліції та прокуратури. Хочу сказати, що у Харкові працюють, окрім саме правоохоронців, працює також Державне бюро розслідувань. Так, сьогодні стало відомо, що вони ініціювали відсторонення від займаємої должності заступника голови Харківської обласної ради. Справа в тому, що в нього виявили паспорт Російської Федерації, окрім цього водійські права та податковий номер Російської Федерації, який потрібен саме для сплати податків у країні-агресорі. Паспорт чиновник отримав у 2014 році у Севастополі. У ДБР саме не коментують, хто є цією особою, хто є цим чиновником. Але ось в «Українській правді», за їх даними, це ця людина Богдан Мальований, який був ще також депутатом опозиційної платформи «За життя», яка нині заборонена. Ось така ситуація нині у місті. Я продовжую залишатися у Харкові та стежити за новинами. Передаю слово студії. Дякую тобі дуже, Оксана. Оксана Нечепуренко, харківська кореспондентка 5-го каналу, розповідала нам про ситуацію у місті.